Майже 84% українців готові йти на травневі вибори президента. Експерти кажуть, найохочіше голосуватимуть західні регіони, а от на сході та півдні ситуація гірша. Тут, на думку соціологів, кожен другий або проігнорує волевиявлення, або ж проголосує проти всіх. У ЦВК запевняють, мешканці Криму матимуть можливість віддати свій голос за кандидата у президенти на материковій частині України, а переселенці там, де оселилися. Які ризики кампанії розгледіли експерти вже сьогодні, чула Оксана Свят. Вибори президента під загрозою зриву. Принаймні так припускають експерти. Причина – напружена ситуація на сході країни, введення надзвичайного чи воєнного стану хоча б у одному населеному пункті, і кампанія скасовується автоматично. Та все ж фахівці більш як на 90% впевнені – главу держави українці оберуть. Хоча підготовка йде мляво. На наступному тижні повинні запрацювати виборчі комісії, а в кандидатів навіть штаби не сформовані. Уже видно, що деякі кандидати групуються. То есть, скорее всего, предположение о том, что достаточно большое количество участников выборов – это технические кандидаты, призваны в первую очередь стать источниками пополнения комиссии своими представителями, поскольку, согласно действующему законодательству, тем изменениям, которые были внесены 13 марта, инициативу и, скажем, возможность давать своих людей в комиссии имеют только кандидаты в президенты. У Вінниччини на президентських виборах роль особлива, кажуть спостерігачі. На її електоральному полі сходяться інтереси двох головних гравців цьогорічних перегонів – Петра Порошенка і Юлії Тимошенко. Особлива увага до Вінниці прикуде до того, що Вінниця фактично, можна сказати так, за загальним сприйняттям, Вінниця є тим індикатором або барометром, як голосувати буде Україна взагалі. І тому, я думаю, що боротьба за Вінницю буде особлива. За результатами досліджень соціологів, взяти участь у голосуванні має намір рекордна кількість українців – майже 85%. У них враховані і переселенці з Криму. На Вінниччині таких більше 400. Людей закріплять за певним округом. Дещо складніше із волевиявленням тих, хто залишився на півострові. Тому була ідея, вона і є, від неї не відмовилися, організувати якісь пункти, возможно, на территории Херсонской области, возможно, где-то прямо на перешейке. Ну, будут списки формироваться, судя по всему, будут просто по предоставлению паспорта. Ну, так теоретически было бы логично и дать возможность этим людям проголосовать. Відкритим залишається питання щодо військовослужбовців, які змінюють місце дислокації, та правоохоронців. Останні не зможуть голосувати на дільницях, на яких чергуватимуть. Разом з тим, згідно чинного закону, якщо на вибори прийде не менше 50% українців, імена тих, хто пройде в другий тур, все одно назвуть. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».